Всім привіт! Я зараз знаходжусь у старому місті і йду купляти світ, тому що я знаходилась у церкві, треба було підмінити. Ось зараз 3.18 і я трішки хочу їсти. Я не купляю за останнім часом нічого на вулиці, але вечірня буде в 5 годин, і до тому я поки дійду, це буде пів сьомого, і трішечки я захочу їсти точно. Ага, є ларьочок. Тому що я кажу, дівчатка, мені здається, що є ларьочок у нас. Але я кажу, не знаю, тому що все міняється настільки швидко. Так, тут все-таки є ларьок, де можна все тут купувати. А, піцерія. Дуже, ну як смачна. Смачна тут піца. Знаєте, що тут добре? Те, що можна брати багато різних шматочків. Оцей хлопчик молодець, він такий завжди привітний взагалі. Тобто один шматочок, бачите, 7 лір. І якщо 6 лір платите, то випивати можна скільки хочеш. Скільки хочеш, хоч обпийся, хоч відро. Ну там лише кока-кола. Дещо, я не... Подивіться, які там ще напої є. Ось, я все-таки думаю, зараз візьму сміт. Я встигну піти у парк його і з'їсти. Я так собі гадаю. Так все не можу заспокоїтись. Дивлячись на ці тюльпани, навіщо були робити їх чорними, як на похорон? Я розумію, що вони хотіли з капусточкою в один колір зробити і з братиками. Ну це все ясно. Але мені здається, тюльпани мають бути або білі, або все-таки рожеві чи червоні. Ну, цього року Анталія вирішила, що ось так має бути. Дивіться, має бути заповненість 50%. Ну, практично. Практично так і є. Ой, як добре, сьогодні взагалі передавали дощ. І я думаю, Юля, а де сміт? Я тебе вітаю, ти купила сміт. Так, ну зараз в Саламані тоді гляну. Салмані, а не в Саламані. Там, звичайно, дорожче, ну що зробиш? Ой, тут також дуже смачні солодощі. Юля, іди в баню, поняла? Я давно сюди не заходила, ви знаєте. По ціні, ну бачите, оце з морозивом, кажуть, смачно, вони, бачите, гарячі роблять. Ой, ні сирники не роблять. А це гарячі, ну напевно все з морозивом. Я ж куштувала дуже смачне. Чилек шоколада, це полуниця шоколаду, уявляєте? Це не було цього. Я раніше знімала цей магазин. Оце дуже солодке, мені геть не сподобалось взагалі. Ой. Це я не скуштувала, але я бачу, що смачне. Тут навіть столики є. І їхня кава також. 17,50, 250 грам. Гаджі ширі. Можливо, я куштувала, але я не пам'ятаю. Сташки хельва. Дюк, оруч шинде. Оруч? Ама. Я шикала. Евет. Ой, шбати. Тіркен. Бен, кис бен дуру хатрлером. Бусіс дондурмайле верёрс нас дуру. Пордо. Не дондурмайле не верёрс нас. Дондурмайле фисташки хельва. А, фисташки хельва. Хельва і фисташки дають, бачите? Лебо, дондурмайле вони верёрс. А, і це також подають з морозивом. Буне, бутурчине. Бо ірмік хельвас. А, ірмік хельвас. Evet. Не фарки дають, саде же була фісташки ва. Yes. Це однакове. І там ірмік, манка. І тут. Але тут ще фісташки додаються. Орда чоколата. Вода чоколата, але ірмік хельвас. Ага. Це біртане не када, бо нормальне он ліра. 10 лір. Оце з морозом. Дуже смачне. Аутлет. Тут не, скажімо так, не дорогі ціни. 70 лір. Взуття. Мені здається, що тут вже був ніби закриття магазину. Знижки були вже щось нове. Так, подивимося. Але тут смачні сміти. Ну там також в цього були смачні сміти. Юля, тільки не кажи, що нема сміта. У мене є насіння трішечки. Зараз запитаю. Тому що це все не можна. Сміт ще можна їсти, там чітко нема. Мереба, сіміт біттиме? Сіміт. Фініш. Фініш. Ачмалар.
Yasak oruç açmayasak simit olur ama aç. Maalesef kalmadı ya. Allah bildiğin için çok teşekkürler. Seni сьогодні пощу. Вот так як має бути. Знаєте, попоні про я жирну, я три шишки зранку поїла. Просто з моїм метаболізмом мені треба їсти постійно. Подивіться, ну що це за краса така? Що ж це за краса така? Ну, до речі, оці я куштувала, я скажу, дуже-дуже смачні. Трилича не знаю. Чи скільки тут смачний? Сарай Бахчаси. Сарай це палац. Нічого не такого не подумаєте. Ой, це, напевно, смачне. Юля, ідем на море, сонечко, ідем. Будемо колядувати. Подивимося на море. Знаєте, хоча б пекарня була, щоб хліба купити. А пекарня в другій стороні, я вже туди не піду сам. Ой, дивіться, що таке гарне. Ой, що таке гарне зробили. Це нове щось. А-а. Фіц. Ну як так можна написати, щоб я нічого не змогла прочитати? Фіц. Я не знаю, це читається. Фроя чи що? А-а. Це нове взагалі. Чесно, вони тут кожен день щось відчиняють. Фізєння, чим ти не здиме? Нас і сім фроями? Фішт фроя. Фішт фіт. Фішт фроя. Фішт фроя. А, сіз балик ми сьогодні. Та коли диме? Фрозен йогурт. Фрозен йогурт сатіос. А, Анна Дим йогурт. Не продає. Анна Дим ковадєнси. Мав фіт. Коли ще суводу ще? Вона сказала, що йогурт. Але там не написано нічого такого. Може, я вже чую, знаєте, тако, знаєте, як людина голодна, то вона може трішечки не дочувати. Це нормально. Я курточку, звичайно, залишила у церкві, тому що зараз спекотно. Чесно вам кажу, передавали дощ. Ой, я люблю Анталію за те, що показує прогноз на айфоні, воно зазвичай не відбувається. Хоча був дощ сьогодні, був. Дівчатка зайшли вже виходити з церкви, і вони такі дощ, я кажу, давайте назад, ви будете тут. А Ваня сидить. Ось, посидите, вони повернулися. З Сербії були туристи. Я дивлюсь, зараз всі перейшли на взуття і на кафе. Взуття, були ще дитячий одяг, а зараз дивлюсь, ні. Тут також сад Себастьян, кафе дуже смачне, і оце мені дуже подобається. Я думаю, вам також дуже подобається, бачите. Вирова. Чок-гюзель, чоколадна чок-гюзель. Герки, зніми кілька полюбав руки. Кілька від відео, фотограф. Да. Дуже смачне. І тут запах. Шорти по 14 – 99. Тобто, якщо ви прийшли в зимовому і почалась спека, в принципі, можна купити щось і переодягнутися. Дивіться, бачите, як дерева світуть гарно рожевим? Дуже-дуже гарно, дуже-дуже гарно. Дуже заспокоїться. А, дивіться, молодці, вони не будуть зносити, вони просто його поновлюють. Ну все, я так зрозуміла, що я не знайду сміт. Ой, як я полюбляю цю пору року, тому що все цвіте. Дивіться, скільки тут буде апельсинів багато. Мамочка, ви не уявляєте, як цвіте. Ой, захваті, чесно. Ці квіточки. Цибуля, лимони, фасоль, все на раз, все. Чого діти вся була, він тебе приніс. Ну що, йдемо у парк, що ж зробиш? Будемо зрізати. Одразу включилася зелена, тільки лише я пішла. Стріляєте? Думаю, хай вже йде. Але що тут смачний цей сміт, але мені, по-моєму, все рівно. Сміт не кажа, так? Вітали? Він каже 2 ліри. Ну, це не чесно, тому що воно коштує не 2 ліри. А може зараз коштує 2 ліри? Юля, ти не знаєш. Долар піднявся. Ну, просто я знаю, що це не смачний, я вже по ньому бачу. Там, ну, як воно, як папір. Є дуже смачний сміт. Це ні. У мене є десь насіння. Юля, в тебе насіння в курточці, а ти курточку залишила. Це. Хто такий валянок? Це я. Ой.
Діти дуже полюбляють підбігати. І так бігають. Ну я б зараз теж, знаєте, так спокійно, що можна жити. І все ні. Я ж то понаділа, що в мене є насіння. Нема. Може десь там є сніг. А ви знаєте, тут ходять, вони продають. Зранку, Юля, продають. Зранку.